Дивися, ліс уже близько. Та. Я ж кажу. Що 100 метрів позора, і ми в лісі вже. Тут було 100 метрів тому. Він так само бреше постійно, бачиш. Він постійно бреше, він же котрий раз сказав, що 100 метрів. Що він не хоче? Нормальна стежка, я всю життя по ній хожу. Чолов'яга, я не знаю. Ти що, його дитинку не бив, бо? Нормальна стежка, вон, дивіться, от підпадає. Вот. Йдеш собі, зловився все ногами. Ну, подумаєш, впав я 5 разів тут ногами. По цьому дебілізму. Ну, все одно, лучше все-таки по цій стежці йти отут, ніж отам, блін. Ніж вон там, блін, і вон там. Знайомтесь, це моя подружка. Моя подружка Сосна Альпійська. Я за нею скучаю, вона за мною то. Я її люблю, і вона мене любить. Бачите, як вона мене любить? Особливо її зараз, з нею зараз знайомляться вон, чуваки. Чуваки, ну що, познайомилися з моєю подружкою Альпійкою? Так. Погані в тебе друзі? Погані, вона. Вона просто дуже перебірлива до гостей. Давай. Блядки, м'ясо, м'ясо, гарніще. Нормальна стежка, що вони хочуть, я не знаю. Нормальна стежка, все, во.